більше 30 років Анатолій Кононенко пропрацював водолазом. Каже, найбільша глибина, в яку занурювався – 160 метрів. Нині чоловік навчає молодих водолазів роботі під водою. У нас ведеться занурення кожен день, журнал, записується все це фактично і тренуємося. От зараз вода дуже мутна після повені, вода ще навіть не спала, 30 сантиметрів ще до нуля не дійшла. Наразі полтавські рятувальники ліквідовують наслідки повені. Цьогоріч вода піднялася майже на 2 метри. Дерева, що були на березі, нині у річці. Років 8 не було такої підйому рівня води, жертв не було, все пройшло спокійно. Водолази почали готувати Ворсклу до купального сезону. Він стартує 4 червня. Це буйок. Ми їх виставляємо. І як тільки заплив, значить що? Попереджаємо. Запливіть обратно в зону пляжа. Привести до ладу пляжі міста мають до 20 травня, каже начальник рятувально-водолазної служби Євген Савчук. Це повинні зробити приватні підприємці, які орендують зони відпочинку. Встановити непитні майданчики, біотуалети і привезти в належну територію без забруднення. Вони повинні зробити культивацію земельної ділянки, попривезати камиш і щоб не було сміття. Зараз температура води у Ворсклі плюс 17. Купатися починають при температурі води від 19 градусів. Валерія Рибалка, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.